Добрый вечер. Дайте знати, чи видно, чи чути. Напишіть на чаті, чи все окей, якщо йдеться про технічну частину наших занять. За хвилинку будемо починати. Видно та чути, дуже добре. Буквально хвилинку почекаємо, ще має долучити більше учасників. Сьогодні поговоримо про дуже важливу теж тематику занять програмування в школі. На нашу думку, це досить важлива теж частина програми шкільної. Наш вебінаріум буде реалізований за підтримки Amazon цифрового діалогу. Так як раніше ми зустрічаємося з кожного разу о 19-й. І сьогодні, на жаль, вже буде останній наш вебінар в цьому році. І поговоримо про програмування в школі. Напишіть, будь ласка, на чаті, чи практикуєте ви різні елементи програми, зв'язані з програмуванням на заняттях інформатики, або теж на інших заняттях в школі. Напишіть на чаті, чи займаєтесь ви програмуванням у себе в школах. Надіюсь, що займались. Ну добре, тоді можемо починати. Якщо йдеться про дітей і програмування. Програмування зараз дуже популярне. По всьому світі більше ніж 36 мільйонів дітей беруть участь у різних заходах руху «Час програмування». Може, знаєте, в Україні, в Польщі, теж в інших країнах проводиться зазвичай в жовтні такі години програмування. Цього року вони проводились протягом навіть декількох тижнів. Так, програмуємо, але діти цю тему теж важко опановують. Буває. Натомість я сьогодні постараюсь показати вам декілька платформ, за допомогою яких можна в легкий спосіб почати програмувати. Для дітей, для молоді і теж для дорослих. Якщо вертатись до години програмування, то мета цих заходів – допомогти дітям стати більш активними, а не пасивними користувачами технологій, а також отримати знання, які в майбутньому можуть їм допомогти влаштуватись, наприклад, на хорошу роботу, так, або відкрити якусь власну фірму. Або взагалі допомога, яка буде більш і більш необхідна в технічному світі. Навіть якщо ваші діти не хочуть бути в майбутньому програмістами і заробляти на життя програмування, то базове розуміння теж принципів програмування дозволяє розвинути мислення, і в подальшому дитина краще справляється з вирішенням виникаючих проблем. Білл Гейтс колись сказав теж, якщо ви вчитеся створювати програми, це розвиває розум, допомагає вам краще мислити і створює образ сприйняття речей. І в цілому я теж думаю, що людині це буде корисно незалежно від сфери її діяльності. Я думаю, повністю погоджуєтесь з даною фразою Білл Гейтса. Пройшли вже давно ті часи, коли кодування раніше було тільки для обраних людей. Технології зайшли наскільки далеко і наскільки глибоко, що навіть діти можуть навчитись основним навичкам кодування. І навчання програмуванню дітей відкриває перед ними світ нових можливостей, розвиває їхні навички аналітичного і критичного мислення, навіть з юних років, навіть з першого класу, або взагалі з дитячого садочку. І завдяки цим навикам можна процвітати і досягти успіху в технічному просторі. Кожна компанія, організація або сектор, і в цілому навіть увесь світ, вже повністю вбудовані в технології, а основною технічного простору є саме програмування. Ігри, в які ви граєте, або програми, якими використовуєтесь, різні веб-сайти і так далі, це твори програмування або кодування. І коли ваші діти вивчають теж базові навички кодування, вони теж краще готуються до технічно керованого простору,
Їх креативність теж посилюється, вони також краще розвивають свої навички вирішення проблем або підвищують їх академічну писемність. І такі платформи, як Scratch або Alice, певно знаєте, дозволяють дітям, але також дорослим, створювати теж власні ігри різного виду анімації, використовують теж спрощені методи програмування. Проте не всім дітям це цікаво. І ось для таких дітей існує теж безліч ігор, які навчають базовим принципам програмування у веселій і доступній формі. Ми відібрали для вас теж декілька цікавих варіантів, тому вам не доведеться їх шукати самостійно. Ці ігри, вони доступні на базових платформах, таких як iOS, Android, Windows, Mac і так далі. Є навіть теж декілька настільних ігор. При цьому багато з них – це теж величезний плюс. Можливо, частково з цих речей ви теж користувались. Але напишіть, будь ласка, спочатку, з яких платформ ви вже користувались, і які вам найбільш подобались, якщо йдеться про навчання програмування для дітей. Так, мабуть, це буде Scratch, так? Тобто це стандартна платформа, про яку всі вже, мабуть, знають. Так? Це один з таких найбільших потужних сервісів, якщо йдеться про розвиток програмування, створення різних ігор, створення різних анімацій. Так, напишіть, будь ласка, з яких платформ вже користувалися, які вам найбільш сподобались. Сьогодні, можливо, побачити теж ще раз ці платформи, а можливо, теж відкрити для себе якісь нові, які будуть вам цікаві відкриті програмування і технології. Scratch, PLS Blocks, Code.org. Супер. Так, це основні цікаві платформи, тому про них ми теж сьогодні поговоримо. Почнемо, звичайно, з Scratch. Так. Scratch це один з безкоштовних вебсайтів кодування для дітей від 8 до 16 років, але теж багато дітей користуються навіть молодших або старших. Він був розроблений Media Lab Meet, щоб допомогти дітям, які захоплюються програмуванням і кодуванням, а також розвивати нові навички. Scratch також покликаний допомогти дітям розвивати своє критичне мислення, творчі здібності і навички співпраці під час навчання кодування. За допомогою Scratch діти можуть створити власні якісь інтерактивні історії, різні ігри, анімації, можуть теж ділитися цими творами з інтернет-спільнотою. І все це повністю безкоштовно. Ви можете завантажити Scratch, наприклад, на свій планшет або на комп'ютер, користуватись з додатку, а можна це робити з допомогою сайту. Так, давайте покажу, як приблизно виглядає Scratch, які проекти можна робити з допомогою Scratch. Так, тобто ось тут маємо Scratch, можна тут безкоштовно зареєструватись, якщо хтось має аккаунт, можна залогуватись. І можливостей використання Scratch є дуже-дуже багато. В закладці ідея можна подивитись такі стандартні ігри, які можна використати. З такою стандартною грою, яку зазвичай діти створюють, це є теж такий пінг-понг. Так? Тобто маємо таку палетку, якою можна управляти за допомогою клавіш. І маємо нашого м'ячика, і той м'ячик має відбиватися від нашої палетки. Так? Тобто це один з прикладів гри на Scratch. Загружається тут міні наш проєкт. До того знайдемо тут в різних туторіалах відео, так? Як можна це зробити. До того тут доходить створення коду, управління нашими гравцями. Так? І в такий спосіб створюється наша гра. Так? Основним гравцем є тут наш котик, так? Тобто спрайт. Його можна програмувати за допомогою різних блоків. Рух, так? Вигляд, звуки, події, так? Контролі і так далі. Тому можна в такий спосіб створювати наші ігри за допомогою Scratch. Наступним теж цікавим сервісом, якщо йдеться про програмування, є Code.org. Це також один з безкоштовних вебсайтів для навчання кодування для дітей від 1 до 12 класу. Ним керує теж неприбуткова організація і має багатьох прихильників, таких як Google, Amazon, Facebook, Microsoft і також багато інших. І Code.org прагне створити систему, де можна навчити кожну дитину кодування, можна
зробити її більш грамотнішою в цьому гігантському технічному просторі. І виглядає це приблизно ось так. Так, маємо тут платформу Code.org, так, як бачимо, кожен може вивчати інформатику. Вже більше ніж 70 мільйонів учнів навчались на Code.org. Моїм улюбленим курсом є Майнкрафт. Думаю, ви теж погодитесь, багато дітей любить грати в Майнкрафт. І саме в Майнкрафті можна почати свою пригоду з програмуванням. Тут маємо 4 курси. Найпростішим на початок буде цей перший курс «Водна подорож». Маємо тут міні-відне відео, так, якщо йдеться про подорожування в Майнкрафті. Є теж повністю мова українська, можна собі тут вибрати нашого персонажа. Стіва або Олекса, я виберу Стіва. І користуючись блоків, так, ми програмуємо нашого персонажа так, щоб дійти до скрині, наприклад. Так, тобто блочки поєднуємо з собою, так як пазли, і вибираємо запустити програму. Так, і наш грач йде до нашої скрині. Так. І так теж наступне завдання. Кожне завдання показує все більше і більше можливості програмування. Так, до того теж доходять тут цикли, умовні інструкції, потім теж функції. На інших елементах можна теж використовувати складніші інструкції в програмуванні. Так? А це все теж простою мовою, так, щоб було зрозуміло дітям в даному віці. Так? Тобто це одна з платформ Code.org. Наступна теж цікава платформа – це Lightbot. Можливо, ти чули про таку платформу. Lightbot – це один з теж безкоштовних вебсайтів для кодування для дітей навіть віком від 4 років. Сам вебсайт навчає кодування дітей в такій цікавій, захоплюючій формі. І у ньому використовується така гра-головоломка, заснована на кодуванні. Коли ви вирішуєте головоломку, то ви потаємно вивчаєте логіку програмування. Так? Використання цього вебсайту навчить вас і вашу дитину послідовності, перевантаженню, процедурам, ресурсивним циклам, умовам і так далі. Lightbot використовується теж понад 20 мільйонами дітей в всьому світі. І в ньому є програма, яка можна використовувати як в автономному режимі. Так, і можна скачати як додаток на Google Play або магазині Apple. Давайте я покажу, як виглядає ця платформа. Ось тут маємо лайтбота. Якщо йдеться про лайтбота, давайте глянемо міні-відео, так, як можна його запрограмувати. Так, я згадав, це така головоломка, яка буде цікава навіть для дітей від 4 років. І дану головоломку можна розв'язувати на багато різних способів. Такий спосіб, показуючи елементи світу програмування. Так, тобто тут маємо нашого робота, і він має дійти до нашого елементу, так? Тобто до синього квадратику. І програмуємо за допомогою стрілок, за допомогою додаткових елементів. Тут можна використовувати теж різні процедури, так, функції. І тому теж це в такий дуже простий інтерактивний спосіб вчити дітей програмування. Так, є теж українська версія, можна тут проходити дуже багато різних рівнів, так, зв'язаних з програмуванням. І таку гру можна скачати як додаток або як версія на сайті. Так, це був теж наш варіант Lightbot. Наступний варіант теж досить цікавий, певно ви про нього чули. Це Code Academy. Це одна з теж найпопулярніших платформ для кодування. Вона підходить для дітей і для любителів, але також професійних розробників. Сам сайт дає можливість навчатись на понад 15 мов програмування, включаючи теж JavaScript, C++, Python, PHP, SQL і теж інші мови програмування. Він також викладає такі теми, як веб-розробка, наука даних, машинне навчання, інструменти для розробників і також веб-дизайн. Code Academy, так як сказав, він підходить і для дітей, і для дорослих різного віку, які цікавляться програмуванням і веб-дизайном. От якщо ви шукаєте, наприклад, веб-сайти з кодуванням для дітей чи для дорослих, ви можете розглянути Code Academy. Додаток Code Academy доступний теж для завантаження в магазинах Code Play і iOS. Я, наприклад, як починав навчатися веб-розробці, то користувався, власне, з Code Academy. Так, дуже мені сподобався даний курс. Тому, якщо ви теж будете зацікавлені даною тематикою, то рекомендую вам Code Academy.
Наступний теж дуже цікавий сервіс – CodeMonkey, можливо, чули про нього. І якщо ви шукаєте вебсайти для кодування для дітей, то вам слід також розглянути CodeMonkey. Даний сайт використовує таке інтерактивне середовище для навчання дітей кодуванню. І вчителі, і батьки можуть теж використовувати CodeMonkey для навчання програмування своїх учнів і дітей у школі і вдома. І за допомогою курсів, які проводить CodeMonkey, діти можуть теж навчитися кодувати на реальних мовах програмування у захоплюючій і приємній для них формі. Так, давайте глянемо, як виглядає навчання на CodeMonkey. Так, тобто це навчання теж безкоштовне. Check out this game I created. You created a game? How? With CodeMonkey. What's CodeMonkey? CodeMonkey is the coding platform loved by kids of all ages and trusted by parents and teachers all over the world. Learning to code is similar to learning a foreign language. It's a demanded skill that opens the door to endless possibilities in today's world and builds up confidence. Coding helps kids to navigate easily and safely in the digital world today. Kids love learning to code with CodeMonkey's engaging game-like courses. It's valuable, safe, and fun screen time, which helps nurture problem-solving skills, logic, and creativity. From block-based courses for pre-readers to Python and game development for teens, with real text-based coding, learn to code like a real developer. CodeMonkey is designed for pre-K to ninth grade students. Now any teacher can easily bring coding to the classroom with ready-to-use lesson plans that include assessments and grading. A powerful teacher dashboard allows you to effortlessly manage students and track their progress. CodeMonkey seamlessly integrates with other teachers' tools and is fully aligned with main curriculum standards. Students enjoy CodeMonkey's lessons. Games and challenges are built with peer interaction and collaboration in mind. No coding experience is required from a teacher. All you need is a computer with access to internet. CodeMonkey opens a world of possibilities and interests for all students. Anyone can learn to code with CodeMonkey. And you know what? This is a lot of fun. Так, тобто, так як бачимо, програмування на платформі CodeMonkey теж досить цікаве захоплююся. Так, діти можуть навчатися самостійно або в групах. Також можуть створюватись теж власні кабінети для вчителів або для батьків, тому теж рекомендую вам відвідати сайт CodeMonkey і власноруч переконатися, як це може бути цікаво. Переходимо до наступного нашого слайду. Після CodeMonkey йде в нас CodeMonji. Так, це теж досить цікавий веб-ресурс для кодування для дітей від 1 до 8 класу. І він використовує теж цікавий і простий спосіб навчати цих учнів основам веб-розробки і мовам кодування таким як HTML, CSS і JavaScript. А CodeMonji також дозволяє учням створювати власні веб-сайти, анімацію і також багато інших елементів завдяки своїй унікальній і адаптивній навчальній платформі. Сам сайт пропонує понад 500 уроків з кодування, які є розважальними, складними, але теж адаптивними під даний вік учнів. І CodeMonji має теж 14-денний безкоштовний пробну версію, після якої учні повинні тоді заплатити $10, так, за місяць навчання, але версії безкоштовні теж можуть подивитися, чи підходить їм такого виду навчання. Так, так як бачите, тут більше все спрямовано на навчання веб-технологія. Так, бачимо тут різні школи, які беруть участь. Так, можна теж грати і вчити мови програмування. Так, наприклад, Playground, так, досить цікава гра, де ми можемо за допомогою елементів створювати такий міні-сайт. Так? Тобто пишемо в HTML і в CSS, так? Це основні мови, якщо йдеться про створення сайтів. І кожен елемент – це відповідна частинка нашого сайту. Так? Наприклад, HTML – це основа наших сайтів. Так? Head – це буде голова нашого сайту, так? Початок і кінець. В хеді, наприклад, можна додати якусь назву нашого сайту. Так? Наприклад, можемо тут вписати, наприклад, програмування, так?
це буде назва нашого сайту. Крім назви, так, можна наступне додати, наприклад, назву основну частину нашого сайту. Це буде боді, так, тобто такий гамбургер. І все, що буде знаходитись між першим і другим гамбургером, це буде якісь наші елементи. Так? Можна додати, наприклад, якусь фотографію. Так? Це буде в формі нашої фотографії. Так? Тобто буде початок фотографії. І буде, наприклад, кінець нашої фотографії, і всередині можна додавати якісь елементи. Тому теж, як бачимо, навчання створення сайтів для дітей це може бути теж досить простий, так, для навіть для молодших учнів, так, від 4 класу, для них теж може бути це зрозуміло за допомогою таких іконок. Так. І тут можемо побачити, як виглядає наш сайт. Так. Можна використати теж різні емотки і так далі. Так, давайте перевіримо ран-код. Так, ну і тут побачимо, що наш сайт поки що нічого немає, так, в собі. Ну, можемо в такий спосіб теж створювати різні додаткові елементи. Так, це як така можливість Codemoji. Так, я колись теж пробував Codemoji, протестував безкоштовну версію, мені хватило, щоб зрозуміти основ мов HTML, CSS і JavaScript. Тому вам теж рекомендую. Переходимо до наступної платформи, то є Code Avengers. Так? Тобто можна сказати, що це теж є така платформа-месником кодування боїв. І щоб навчити і врятувати кожну дитину або дорослого, хто не вміє кодувати. Code Avengers пропонує теж пакети кодування для дітей від 5 до 14 років. Для вчителів, так? Для навчання своїх теж учнів, дітей і професіоналістів від, наприклад, 16 років. Самі курси включають тут Python, HTML, CSS, JavaScript і веб-розробку. І він ідеально підходить для людей будь-якого віку, які хочуть стати комп'ютерними грамотними і цікаво ефективно використовувати їхні навички кодування. Цікавою теж платформою Tinker, можливо, теж чули про Tinker. Це один з безкоштовних веб-сайтів для кодування для дітей віці від 5 до 8, так, від 8 до 13 і 14 плюс років. Так, це платформа, яка має поділ на групи, і вона навчає дітей цікавого способу програмування і розвитку навичок вирішення проблеми і критичного мислення. Діти тут дізнаються, як кодувати роботів, різних дронів, як розробляти додатки з нуля, як досліджувати STEM, як створювати різні моди на Майнкрафті. На платформі також є шкільні пакети, які вчителі можуть додавати як частину навчальної програми, і навчати своїх учнів мов кодування і іншими навичками програмування, так, які будуть дуже для них важливими. Давайте глянемо, як виглядає Tinker вживу. Так, ось це наша платформа Tinker. Так, на ній є теж дуже багато різних ігор. Так. Цікавими теж будуть ігри в стилі Майнкрафта, так, можна створювати різні моди на Майнкрафта, так як бачимо скіни, або, наприклад, створювати нові елементи, тому теж це буде досить цікаво для дітей. Можна подивитись, наприклад, як можна створити піцу в Майнкрафті, так, або лого Інстаграма, або якийсь, наприклад, свій аватар, тому теж діти можуть створювати і показувати свої креативні елементи. Так? Можна створювати теж міні-ігри, так, на Майнкрафті, наприклад. Так? Наприклад, лабіринт, так, зв'язаний з нашим світом. Або може бути це типу якийсь пейнтбол. Так? Тому теж варіантів є дуже багато, якщо йдеться про сам Tinker. Так? І можна з тих варіантів користуватись. Так? Можна теж проходити різні інші курси. І для вчителів теж знайдеться дуже багато цікавих варіантів, як можна урізноманітнити заняття, зв'язані з програмуванням і з кодуванням. Тому теж рекомендую в майбутньому протестувати Tinker. Наступна, одна з моїх улюблених платформ, це CodeCombat. CodeCombat пропонує учням будь-якого віку вивчати інформатику в такій захоплюючій і дуже цікавій формі за допомогою такої пригодницької гри, яка дозволяє їм кодувати під час гри. Також є доступні вступні курси інформатики для учнів для оволодіння основними концепціями кодування, такими як цикли, функції, алгоритми. І метою CodeCombat є залучення кожного учня до кодування
і наданню вчителю впевненість в тому, що викладати кодування і надихнути всіх керівників шкіл на розробку програми інформатики світового класу. Раніше Code Combat був повністю безкоштовний, принаймні перша мапа, так? А зараз безкоштовний тільки перший рівень. Так? Можна теж зареєструватися як вчитель і створити власні класи, до кожного класу додавати учнів, що теж дає можливість нам моніторувати проходження цих рівнів. Сам Code Combat, так я згадував, це така пригодницька гра. Вона дає можливість кодувати одночасно і грати. Так? За кожен пройдений рівень ми отримуємо додаткові елементи. Так? Між іншим, отримуємо такі діаменти або додаткові елементи, які нам будуть необхідні до проходження наступних рівнів. Так? Тому теж це буде для них як захоплююча пригода, так? Використовуючи мову програмування Python або JavaScript. Так? Можемо теж тут проходити дуже багато різних рівнів. Так? І для дітей це буде дуже цікавий варіант. Давайте я вам покажу, як можна почати навіть безкоштовно, без необхідності логуватися. Так, вистачить вибрати I'm a student, так, і нажати тут play now. Так, тоді починаємо грати навіть без необхідності доєднання до класу чи створення нового аккаунту. Так. Таких мап, так як бачите, тут досить багато. Кожна мапа вчить чогось іншому, починаючи від таких основних елементів нашого синтаксису, різні методи, зміни, цикли. Є теж мапи, зв'язані з HTML, так? Мапи, зв'язані з тим, щоб створювати різні функції, об'єкти і так далі. Давайте почнемо з першої стандартної мапи. І на цій мапі нашим завданням буде вибрати нашого герой, яким будемо грати. Так? Кожен герой має свої вміння, так, має свою силу, здоров'я, швидкість і так далі. І крім того, можемо вибрати теж мову програмування. Так, може бути це Python, JavaScript або навіть C++. Python йде стандартний, так, тобто ми теж можемо залишити Python. І після того, як ми вибрали нашого героя, закладаємо еквіпунок і можемо починати грати в Code Combat. Завдання тут дуже прості. Треба зібрати повністю всі діаманти. Так? Тих діамантів може бути один, може бути декілька. І треба уникати цих колючок на стінах. Програмування теж досить просте тут. Вистачить користуватись функції, так, які ми побачимо тут на нашому екрані. Так? Тобто наш герой може використовувати будь-які з функцій, які доступні ось тут. Так? Тобто наш герой може використовувати тут функції move down, так, move left, right або up. І тому теж такий спосіб змінювати свою позицію. Так? Ми бачимо, що тут раз герой пересунувся вправо, так, потім можемо його запрограмувати вниз, так, тобто даючи hero move down, так, і потім раз знову вправо. Так. Так, тут теж важливо в Python дотримуватись відступів. Так? Тому якщо щось піде не так, то наш програм скаже про це. І коли ми пройдемо повністю рівень, тобто зберемо наш діамент і не будемо торкатись колючок, тоді наш рівень проходиться, ми отримуємо додаткові нагороди, маємо XP, діаманти, маємо теж зброю і можемо в такий спосіб далі грати. Так? Тому теж рекомендую. Таких рівнів тут досить багато. Перші, здається, 5 чи 6, так, будуть безкоштовні, а потім треба буде або закласти конто, або заплатити за наступні рівні. Але навіть за 5 перших рівнів можна зрозуміти, чи підходить вам Python і така гра, чи не підходить. Так? Це платформа Code Combat. Наступна теж цікава платформа, про яку мали можливість теж чути, це платформа Codable. Це один з найкращих веб-сайтів для кодування для дітей, який допомагає їм розвивати свої навички критичного мислення і творчості за допомогою кодування. І дана платформа теж навчає дітей програмуванню, використовуючи основні концепції програмування за допомогою захоплюючих ігор. Так? Цих ігор на сайті теж є дуже-дуже багато, тому можете собі подивитись, наприклад, як вони виглядають. Давайте я покажу.
Ось так виглядає сама платформа. Так, цих ігор і рівнів тут дуже багато. Можна вибрати собі персонажа, яким будемо грати, і в такий спосіб проходити різні рівні, так? Але потрібно теж тут зареєструватися, так? Щоб мати можливість програмувати. Так, можна створити аккаунт як батьки або як вчитель, так? І тоді теж проходити різні рівні. Так? Чому Codable? Тому що це одна з цікавих теж динамічних платформ, яка постійно розвивається. Додаються тут теж нові рівні. Є можливість теж праці в групи. Так? І теж є різні мови тут. Між іншим теж і англійська, і українська. Можна теж використовувати дані елементи під час навчання програмування. Наступна теж цікава платформа – це платформа коду. Я думаю, що ви чули теж про таку платформу від Microsoft. Це програмне середовище, яке інтегровано розробкою в лабораторіях Fuse Microsoft. І дана платформа дозволяє дітям теж створювати тривимірні ігри без знання взагалі програмування. Коду то знайомить дітей з такою логікою програмування і допомагає пізнати ази створення ігор. Так? Коду – це одна з платформ, яку необхідно скачати тоді вже. Так? І має можливість, наприклад, користуватись на пристроях Windows. Так? Тут дуже простеньке користування. Так? Маємо можливість додавання будь-яких елементів наших персонажів. Так? Можемо їх програмувати за допомогою блочків «коли» і «зроби щось». Так? І маємо можливість використовувати різні елементи, зв'язані з нашим кодом. Можна, між іншим, додавати елементи нашого світу, можна управляти тут камерою, можна змінити теж мову, є, між іншим, теж англійська версія, так, польська. До того можна змінювати наше середовище, можна змінювати нашого гравця, створювати дійсно дуже креативні ігри. Тому теж рекомендую вам протестувати таку платформу. Переходячи далі, цікавою платформою теж на початок може бути Blockly. Це безкоштовний ресурс, який розроблений компанії Google в 2012 році. І це, можна сказати, таке візуальне середовище програмування, яке дозволяє користувачам писати програми, поєднуючи блоки один з одним, так, схоже до Scratch. Навчання складається з серії ігор, мета яких – навчити дітей вирішувати цікаві і складні головоломки. Код вони пишуть за допомогою блоків, так, він може миттєво теж перетворитись в блоки коду JavaScript, Python або теж інші мови. І цей ресурс підходить ідеально для дітей у віці 8 років і старше, які взагалі не мають досвіду програмування. Самі ігри можна грати в браузері, так, можна їх запустити без необхідності створення аккаунту. Так, і є теж повністю українська версія даної гри. Дана гра, так як сказав, вона поділена на декілька частин. Так, маємо тут 8 різних рівнів, так? І в кожному рівні, наприклад, є різні головоломки. Так? В випадку лабіринту маємо довести нашого персонажа до цілі, так? Використовуючи блоки. Можна, крім того, змінити вигляд нашого персонажа. Мені найбільше подобається управляти тут такою пандою. Так? І можна панду, наприклад, довести до цілі. Так? Тобто тут використовуємо два блоки рухатись вперед, так? І доходить до кінця, так, ми в такий спосіб можна виконувати різні елементи. Так, потім доходять тут блоки поверни вправо, вліво, цикли, умовні інструкції, функції, тому теж досить цікавий варіант. Можна теж для дітей, які більш цікавляться, наприклад, фільмами або музикою, для них теж є рівні. Можна створити такий фільм, в якому ми програмуємо нашого персонажа, так? І, наприклад, даний персонаж складається з різних фігур, так? Наприклад, коло, так, як голова, прямокутник, як тіло, і дві лінії, так? І тому теж можна вводити їм основи координат, так? Ось X, Y, теж цікавий варіант до програмування. А для дітей, які більш люблять музику, то вони теж можуть самостійно створювати власні
музичні композиції. Так? Наприклад, перші 4 ноти пісеньки «Брате Жаку». Так? Тобто тут, коли натиснути, тобто, так, вибираємо нашу мелодію. Так? І перша музика буде, наприклад, нота С4, друга музика буде Д4. Можна тут дублювати і вибирати різні мелодії. Третя музика буде Е4, а потім С4. Е4. Е4 і С4, так? Так, і маючи таку мелодію, можна запустити нашу програму і тоді почує музику. Так? І це буде наш початок нашого музичного ряду. До 10 рівня доходячи, можна створити дійсно дуже цікаві і складні музичні композиції. Тому рекомендую вам з дітьми погратися в такі ігри. Можна теж тут створювати різні функції. Так? Тобто, наприклад, коли назвемо функцію, наприклад, музика 1. Так? І після натиснення можемо використати 2 рази нашу функцію. Так? Тобто теж вводене до того, що не потрібно за кожним разом використовувати ті самі блочки, тільки можемо використати це, створюючи функцію, потім тільки 2 рази використати саму функцію до запуску нашої програми. І так далі. Тому теж досить цікава платформа. На останніх завданнях, там де маємо ставочок і став, то тут будемо програмувати вже не тільки за допомогою блоків, але теж за допомогою JavaScript. Тобто пишучи код вже безпосередньо в JavaScript, так, щоб виграти нашу гру. Так? Тобто після початку тут будуть качки. Ми програмуємо нашого гравця червоного, і він має вижити. Так? Тому теж можна використовувати повністю логіку нашого ставка, цикли, математичні функції, змінні і так далі. Тому теж рекомендую дітям показати таку платформу. Добре, переходячи далі. Наступна платформа буде Minecraft. Так? Тобто теж як родзинка, я покажу вам таку дуже популярну гру, за допомогою якої можна програмувати і грати. Звичайно, про Minecraft кожен з нас чув. Є така версія Minecraft Education Edition. Це така трихвимірна віртуальний світ з улюбленими героями. І навчальна версія теж ідеально підходить для STEM-освіти. Дає теж змогу кожному учню навчатися і програмувати, доповнювати правила гри, створювати дійсно неймовірні архітектурні споруди, будувати міста в Minecraft, працювати в віртуальних лабораторіях і реалізувати власні 3D-проєкти. І за допомогою Майнкрафта можна, наприклад, вивчати програмування, використовуючи спеціальну платформу MakeCode Edition, здобувати теж нові знання і вміння з інших навчальних дисциплін, оскільки за допомогою Майнкрафта можна вивчати не тільки саму інформатику, але теж, наприклад, історію, математику, англійську, біологію, фізику і інші предмети. Розвивати теж уяву, творчі здібності, просторове уявлення. Або діти багато теж можуть використовувати до удосконалення вміння креативно вирішувати проблеми. Так, оскільки в Майнкрафті можна, наприклад, збудувати якусь будівлю або вручну, або з допомогою блоків. Так, тому вони теж креативно можуть підходити до розв'язання даних завдань. Або теж брати участь в різних командних завданнях і ділитись досягненнями, або показувати свої проекти, ідеї і так далі. Крім того, Майнкрафт можна теж використовувати під час майже всіх занять. Так? Навіть на самому сайті Minecraft Education Edition ми знайдемо теж дуже багато різних матеріалів, як можна використати даний Minecraft на різних заняттях. Так? Це може бути, наприклад, математика, інформатика, історія, мови. Так? Можна теж на заняттях спроти, говорити про клімат і так далі. Давайте подивимося, як це використати на випадку математики. Так, в випадку з математики можна використовувати тут дуже багато різних елементів, так, між іншим навчати цикли, навчати тут масиви, так, і так далі. Можна теж вибрати, з якого класу ми хочемо вчитись, наприклад, клас 3, так, і подивитися, як виглядають матеріали. Можна теж
вчити математику навіть від 3 до 5 класу, використовуючи різні колекції, наприклад, вивчати дроби, так, або, наприклад, площу і об'єм, або, наприклад, основи додавання. Так. Тому теж Майнкрафт дає дуже багато можливостей. Крім того, буде теж корисним на заняття з геометрії, так, до вивчення наших фігур. Може бути теж цікавим варіантом до вивчення теж просторових, так, елементів. Тому теж рекомендую вам познайомитись з Майнкрафтом. Так, створені були теж окремі програми, так, які показують, наприклад, в 3 класі, які елементи можна вивчати, які модулі тут до ознайомлення. Так. Більшість матеріалів будуть в версії англійській, але спокійно можна користуватись перекладачем і в такий спосіб показувати учням можливість використання самого Майнкрафта не тільки щоб грати, але теж щоб навчати і створювати нові, дуже цікаві речі. Тепер хотів би вам показати декілька настільних ігор, так, які можуть вам допомогти навчати дітям основних основ, так, програмування. Першою цікавою грою буде Scotty Go Edu. І, так як знаєте, в нашому світі вже не дивина настільні ігри, різні гаджети, роботика. І в навчанні сучасне покоління учнів складно теж зікавити, наприклад, звичайними книжками, а тим паче чомусь здивувати. Але як же ж навчати так, щоб учні з нетерпінням чекали уроку і легко, і швидко засвоїв матеріал? Особливо, якщо це стосується складних алгоритмів, кодування інформації і так далі. І компанія Picreo з Польщі, вона знайшла відповідь на це питання. І тепер Scotty Go Edu допомагає вчителям інформатики по всьому світі навчати дітей основам програмування цікаво і захопливо. Scotty Go Edu – це не просто настільна гра, це таке гібридне рішення, яке поєднання має карткових елементів з QR-кодами і додатку, який можна встановити на смартфон, планшет або комп'ютер, і отримати завдання від такого мультяшного робота Scotty. Навчальні заклади України теж частково придбали такі Scotty Go Edu і захопленням і легко освоюють нові і складні поняття інформатики. Давайте подивимось, як їм це виходить зробити. Place, press out the coding tiles and place them in designated spaces inside the box. After organizing the tiles, search for Scotty Go Edu in Google Play or App Store in your mobile device. Have you found the app? Download and install the app on your device. Well then, why don't we try to play Scotty Go? How many squares should Scotty move in order to reach the X on the screen? All it takes is... Так, тобто, так як бачимо, можна безкоштовно скачати такий додаток до програмування в Scotty. Тут маємо по правій стороні набір, так? І маємо різні блоки. Наприклад, почати, так? Це наш основний блок, після якого йдуть всі інструкції, має можливість тут програмувати крок, так, тобто рух нашого елементу, наприклад, на 2 кроки вперед. Так. Потім буде закінчення програми, так, і потім, коли маємо вже готовий блок версії таких карток, ми його скануємо за допомогою нашого додатку на телефоні, так, і перевіряємо, чи даний блок буде використовувати правильні інструкції. Так, як бачите, на кожній картці мається спеціальний код QR. Якщо ми створили правильну програму, то наш робот Scotty доходить до нашої цілі. І в такий спосіб можна програмувати наступні рівні. Так, так як бачите, тут потім створюються цикли, так, умовні інструкції. І можна в такий спосіб дійсно робити дуже-дуже складні програми, так як бачите, які складаються з декількох елементів. Так? Сама забава Scotty буде дуже класною для дітей з 1 по 5 клас. Я проводив теж такі заняття, і тому рекомендую, варто їх зацікавити. Так? Для них це буде щось дуже цікаве. Тому рекомендую познайомитися з Scotty. Scotty Go, так, це теж досить цікава версія до проведення даних занять. І ще є одна цікава гра, вона називається Robot Turtle. Так.
Robot Turtle – це настільна гра, яка була створена за допомогою Джона Леджера. І ця настільна гра, вона навчає дітей програмуванню. І в 2021 році вона зібрала на Kickstarter більше як 600 тисяч доларів. При тому, що спочатку було потрібно тільки 250 тисяч доларів, щоб створити таку гру. І гра виявилась досить запотребованою. І це не дивно, адже Robot Turtle, він навчає основам програмування через такі карткі інструкції, якими керується проходження черепашок через лабіринт. І початкові 25 тисяч копій гри були розпродані протягом одного дня. І діти повинні були використовувати обмежений тест синтаксу, послідовність команд, а також проводити налагодження за допомогою помилок. І творець гри Ден Шапіро каже, що розуміння, як грати, з'являється за декілька секунд. Він каже, я дуже вірю в те, що програмування – це суперсила, яку ви можете запропонувати своїм дітям. Це шлях до того, що вони не залишаться в стороні від інновацій майбутнього, сказав Шапіро в інтерв'ю. І гра Robot Turtles була теж нещодавно придбана компанією з випуску і продаж ігор SyncFan і вже невдовзі стала доступною для масового ринку. Так, можемо подивитись, як це виглядає на їхньому офіційному сайті. Так, ось це Robot Turtle, так, можна купити таку гру, але можливості даної гри теж досить великі. Давайте подивимось, як виглядає дана гра вживу. Is Robot Turtles. It's a ridiculously fun way for kids to learn fundamentals of programming. I created Robot Turtles because I wanted to make it easy to spend quality time with my twins. It's really simple. Each kid picks their favorite turtle, you make a maze on the board, they play the instruction cards. When they get the robot jewel, they win. I'll let them take it from here. They have cards like right, left, and step forward. This one is the laser card that shoots lasers and knocks down walls. A lot of people ask me why I made Robot Turtles as a board game instead of an app. I don't know about you, but I don't have any trouble getting my kids to stare at a screen. When we open the Robot Turtles box, their faces light up. We sit down, and the next hour is full of aha, and wow, and zzz. We play together, and I get to share my love of programming with my kids. It's not easy. Так, тобто, так як бачимо, дану гру можна теж використовувати навіть для наймолодших учнів, так, від навіть 4 років. І власник цієї гри розказує про те, що дана гра була дуже-дуже успішною після виходу даної гри. Тому теж, можливо, ви теж захочете в майбутньому закупити таку гру і навчати дітей створювати різні алгоритми за допомогою таких карток з програмування. Переходячи далі, хотів би тепер з вами поговорити про декілька теоретичних речей, як почати навчання дітей з програмування. Програмування, так як самі бачите, набирає все більшу і більшу популярність, і обумовлено це не тільки потенційно високою заробітною платою, але сфера IT цікава теж великими можливостями, які дозволяють створювати нове програмне забезпечення і сайти. І саме це змушує абітурієнтів масово обирати технічні університети і таким чином несвідомо провокувати зростання прохідного балу при вступі. І без проблем пройти конкурс і досягнути висот у кодингу дозволяє саме раннє навчання основ майбутньої професії і допоможуть в цьому курси програмування для дітей. Але як їх вибрати, поговоримо за хвилинку. Для чого взагалі потрібен курс програмування для дітей? Якщо йдеться про самі курси, то нещодавно програмування теж здавалося чимось недосяжним, так, наприклад, декілька років назад. А думка про те, що професія стане доступною, ні в кого теж не виникала. Але зараз, коли комп'ютери стали
невід'ємною частиною нашого життя, то IT-професії зайняли теж провідні позиції серед популярних напрямків навчання. І це не дивно, так? Створення ігор, сайтів або теж програмного забезпечення не тільки захопливе, але також корисно. Корисне заняття для дітей. І програмування якнайкраще тут допомагає розвинути інтелект і гнучкість мислення, що дуже важливо теж в будь-якому віці. Але на думку більшості педагогів, засвоєння нових знань дітьми відбувається швидше, ніж дорослими. Ви, мабуть, теж замітили, що діти набагато швидше вчаться обслуговувати різні планшети, комп'ютери, так, новий веб-сайт і так далі. І отримуючи теж незнайому інформацію, вони формують про неї індивідуальну думку і складають дуже швидко висновки. Саме програмування сприяє отриманню таких компетенцій, як, наприклад, обчислювання мислення, так, і вивчення обчислювальних алгоритмів – це перспективний напрям, який сприяє вирішенню складних завдань у всіх життєвих сферах. Дуже важливою теж навичкою буде креативність, оскільки уроки програмування дітей відкривають їм шлях до самовираження, і учні зможуть створювати власні ігри, анімації, сайти, додатки і так далі. Здатність до навчання, так, на відміну від інших спеціальностей, програмування дає також можливість без страху виправляти помилки і таким чином удосконалювати навички. Мотивація, так, програмування те залучає учнів до навчального процесу, так, вкладають частинку себе в проєкт, і вони бажають його вдосконалювати і набувати нових необхідних знань для вирішення певних завдань. В якому віці краще освоювати мови програмування для дітей? Програмування підходить теж як дорослим, так і дітям. І з допомогою спеціальних програм, а з IT-сфер можуть пізнати навіть малюки 3-річного віку. Їх навчання здійснюється теж в ігровій формі. А для старших дітей передбачені теж прості платформи, які дозволяють вам ефективно вивчати кодинг. Найбільш популярні ми вам показали, наприклад, Scratch, Codable, Minecraft, Tinker і інші. Але оптимальним віком для старту в програмуванні вважається саме 7-8 років. Так? Я думаю, ви з тим погоджуєтесь. І у цей період можна теж визначити найбільш цікавий напрямок в професії. І вивчення алгоритмів, чи це буде створення ігор, чи це написання елементарного програмного забезпечення. І завдяки ранньому навчанню, вже у підлітковому віці, діти зможуть самостійно складати самі коди програм, сценарії інтерактивних роликів і також освоювати більш складні мови і інструменти. І такий підхід теж корисний і для підготовки до подальшого вступу до вищого навчального закладу. Якщо дитина теж планує стати розробником в майбутньому, то вже зараз може не тільки освоїти необхідний матеріал, але, наприклад, створити перші роботи для професійного портфоліо, так, навіть віку 7-8 років. Якщо йдеться про самі курси програмування і їхні особливості, то багато батьків теж задаються питаннями, чи реально програмування вивчити з нуля для дітей. Так, до того ж, навчити дитину можна і самостійно, навіть без фінансових вкладень. Багато існує різних інтернет-ресурсів, які мають дуже багато різних цікавих інформацій. Але завдання і відеоуроки теж не замінять професійного викладача, який оптимізує процес навчання і поетапно підвищує рівень складності цих завдань. І такий грамотний підхід гарантує теж офлайн-курсам певні переваги. Між іншим, наприклад, ефективне засвоєння навчальних матеріалів за рахунок стимулювання дрібної моторики і всіх видів пам'яті. До того теж доходить особиста взаємодія з викладачем, так, вона дозволяє теж пізнати максимальну кількість необхідної інформації. Командна робота, так, з іншими учнями сприяє теж не тільки соціалізації, але теж отриманню нових навичок і нових знайомств. Але серед недоліків такого очного відвідування курсів можна виділити, наприклад, тривалість,
Такі курси зазвичай проводяться протягом цілого семестру або протягом цілого року. Строгий графік, оскільки такі заняття плануються кожного тижня або декілька разів в тиждень, і це має бути постійний такий самий час. Ну і теж до того можна врахувати вартість. Так? Такі курси теж не будуть дешевими. Онлайн-курси програмовані для дітей. І кому вони підходять? Якщо йдеться про онлайн, то як і офлайн, пропонує теж безліт навчальних програм. Серед них і вивчення основних дисциплін, і створення додатків, і графічний дизайн. Але попри схожість, навчання онлайн відрізняється деякими особливостями. Так? Між іншим те, що це орієнтація на практичне відпрацювання отриманих знань. Точно теж доходить тут якісна подача матеріалу, яка націлена на ефективне засвоєння знань і розвиток навичок. Вільний графік відвідування, так? Або теж буде доступна вартість даних курсів. Але істотним недоліком подібної форми навчання можна назвати таку відсутність будь-якого контролю якості знань. Так? І для успішного освоєння програми учень повинен сам бути дисциплінованим і високоорганізований. Так? Тому це теж не до кінця добрий варіант для всіх дітей. Але підходять онлайн-курси для тих, хто не має можливості, наприклад, вивчати програмування очно. Так? І заняття в віддаленому форматі не потребують додаткового часу, наприклад, на доїзд, так? До даних курсів. І слухач курсу може освоювати необхідний матеріал в зручних обставинах, так? Навіть не виходячи з дому. Які переваги, так, онлайн-школ і їхнього вибору? Окрім курсів, існують навіть школи програмування для дітей. І головною відмінністю є теж градація напрямків навчання. І якщо курси сприяють освоєнню дисципліни в цілому, то школи набирають різні групи для вивчення певної мови, враховуючи те, що подібні навчальні заклади створюються професійними програмистами і мають теж вузький профіль, то можна стверджувати, що школи сприяють більш ефективному засвоєнню знань. Існують як і офлайн-школи, так і онлайн-школи. Так, зараз теж досить популярні онлайн-школи, так, не тільки в Україні, але теж цілої в Європі, в цілому світі. І другий варіант теж користується популярністю за рахунок комфорту. Так. Учень може отримувати знання і контактувати з викладачем, сидячи в своїй кімнаті, так, в зручному кріслі, так, перед своїм комп'ютером, маючи свою клавіатуру, мишку і так далі. А крім того, варто теж виділити інші переваги шкіл, так, наприклад, індивідуальний підхід. Так, дитина займається в звичному для її темпі, без будь-яких відволікаючих моментів. Крім того, теж можна виділити додатковий плюс контроль. Викладач спостерігає за успіхами учня і при необхідності йому допомагає. Свобода. Викладач теж в онлайн-школі може займатися з будь-якого місця на світі. Головне – мати інтернет-з'єднання. Але всупереч загальній думці, вивчення IT-дисциплін в школі теж не обмежується написанням коду. На шляху до пізнання основ програмування школярі теж вирішують численні завдання, які сприяють покращенню успішності в загальноосвітній школі і розвитку уважності, логіки і математичних здібностей. І наближаючись до затребуваної високооплаченої професії програміста за допомогою відвідування онлайн-школи, учні роблять теж величезний внесок в доросле життя. Крім того, одним з варіантів навчання може бути профільна література. Так? Це теж може бути гарною допомогою навчання кодингу. Існує також багато книг з програмуванню. Деякі з них використовують роль самовчителя, інші підходять для вивчення під керівництвом дорослих, але об'єднує їх одне – це захоплюючий і просторий зміст, викладений для них доступною мовою. А читання таких книг робить теж процес пізнання сам дисципліни захоплюючим, а шлях до створення власного продукту легким і цікавим. І одним з кращих дитячих посібників з програмування є саме самовчитель програмування для дітей, так як бачите тут на слайді, ілюстроване керівництво з мов Scratch і Python. І він спрямований теж на вивчення відразу двох мов.
являє собою такий елементарний конструктор, який допомагає зрозуміти алгоритми створення програм. І крім базової інформації, в книзі знайдемо теж інструкції з розробки ігор, з рекомендацій з професійних точок програмістів. І все навчання засновано на грі. І кожен етап дозволяє вдосконалити навички і знання дитини. І сприяє цьому теж численні ілюстрації, простора навігація за змістом, дуже багато теж скрінів самої книжки. Так? І тому можна використати даний вид навчання для дітей. Від мотивації до технічного оснащення, що потребує теж уроків програмування для дітей. Крім навчальних посібників і заняття з педагогом, на ефективність навчання впливає теж мотивація. І, звичайно, правильний напрямок в її формуванні може задати саме батьки, але основний поштовх до розвитку дає саме особисте бажання дитини. І стимули дітей змінюватись в залежності від віку. Наприклад, дошкільнят програмування приваблює саме ігровою формою навчання. Дітям вже старшого віку цікаво отримати навичок, які здивують однолітки. А підлітків мотивують перспективи, в тому числі і фінансові. І важливе знання також англійської мови. Навіть якщо на початковому етапі навчання вона не знадобиться, то подальший розвиток в професії припускає вивчення більш серйозних, в тому числі теж іноземних платформ, які я вам сьогодні показував. І саме тому паралельне вивчення іноземної мови є надійною інвестицією в майбутнє. Потрібна теж матеріальна база для засвоєння основ програмування для дітей і для молоді. Як правило, з початкового рівня навчання цілком достатньо простого комп'ютера з середніми характеристиками. Так, не мусить це бути зразу ігровий комп'ютер або якийсь супердорогий комп'ютер. І у разі, якщо дитина планує створювати мобільні додатки, то може йти знадобитись смартфон. Так? І в процесі вдосконалення навичок учню будуть потрібні більш потужніші гаджети, які дозволяють без проблем створювати серйозні продукти з програмування. Крім того, хотів би додати, що дуже важливо теж тоді підхід школи, так, до створення і до проведення даних занять. І важливим є теж система освіти в школах, так, щоб саме даний вид освіти був введений в школі. Тому давайте, так, зближаючи вже до кінця, покажу вам інтерв'ю, так, Барака Обами, який говорить про важливість систем освіти в школах. Ми винайшли інтернет, заснували одні з найважливіших технологічних компаній у світі. Проте зараз ми втрачаємо свої позиції на користь інших країн. Проблеми з освітою, STEM, візами, привабленням сюди найталановитіших людей. Інша проблема – різноманітність, особливо з приводу жінок. Як ви бачите цю проблему? Як можна встановити рівність? Тому що багато хто вважає, що незважаючи на те, що ми маємо таку сильну індустрію, ми втрачаємо свої позиції з багатьох аспектів. Це відбувається не швидко. Проте ми будемо втрачати наші лідеруючі позиції, якщо не приймемо вдалих рішень. Наразі STEM освіта – наш величезний пріоритет. Ми маємо навчити наших дітей математиці і наукам. І це має бути не лише купка дітей. Це стосується всіх. Це має вивчати кожна дитина. Кожен має вчитися кодуванню з раннього віку. Я знаю, що ви самі вчилися кодувати. Ви заохочуєте своїх доньок кодувати. Заохочував і говорив. У вас вийшло? Не настільки, наскільки мені б того хотілось. Я думаю, що вони почали трохи пізно. Дітей потрібно навчити цьому на ряду з абеткою та кольорами, приділяючи особливу увагу навчанню дівчаток математиці, науці, технологіям з раннього віку. На мою думку, частково проблема в тому, що наша шкільна система не справляється зі своєю задачею. Все. Крапка. Також частково це відбувається через те, що ми не допомагаємо школам і вчителям викладати цікаво. І в результаті певна частина населення просто віддаляється. Дівчата, наприклад.
У нас немає успішних рольових моделей у сфері STEM. Дуже рідко по телебаченню можна побачити жінок-інженерів. Так, взагалі-то у них немає роботи. Тому ми маємо виводити ці речі на перший план. Проте це довгострокова перспектива. Зосередити на цьому усі наші таланти. Компанія 2D3D пропонує... Так, тому варто про це пам'ятати, так, щоб вводити дану освіту STEM, так, в наших школах, оскільки за дітьми майбутнє, правда, ми маємо теж навчати наших дітей не тільки математиці і письма, але теж і наукам, зв'язаних з програмуванням, так, і це стосується теж всіх дітей, так, від маленьких до старших, кожен має теж навчатись кодуванню з раннього віку, так, як сказав Барак Обама. Добре, зближаючись потрошки вже до кінця, напишіть, яка частинка даних занять вам найбільш сподобалась, яку платформу нову ви для себе відкрили, можливо, вам щось було теж дуже-дуже цікаве, то теж напишіть, для нас це буде цікава інформація, такий цікавий фідбек. Так, давайте, може, ще раз пройдусь по тих платформах, які я вам показував. Можливо, якась вас особливо зацікавить, і ви хотіли б протестувати її в випадку з учнів і роботи своїми класами. Починали з Scratch, так? Потім був Code.org, Lightbot, Code Academy, CodeMonkey, CodeMoji, Code Avengers, Tinker, Code Combat, Codeable, Codu, Blockly, Minecraft Education Edition, Scouting of Edu і RoboTurtle. Так, напишіть, яка з тих платформ вам найбільш запам'яталась, яку б ви хотіли протестувати вже ще в цьому році, можливо, з дітьми. Я думаю, що кожна з цих платформ заслуговує на увагу, так, можна на основі цих платформ вивчати нові елементи, так, програмування, розвивати в дітях можливість програмування, так, логічного мислення, креативності. Також діти можуть створити власне портфоліо, так, яке буде теж додатковим плюсом при прийнятті на роботу або створенні власної фірми. Тому теж варто про це пам'ятати. І думаю, ви теж погодитесь з думкою, що за 20-30 років кожна людина, яка буде технологічно підкутою, так, буде мати добрі умови життя, так, оскільки технологія все більше і більше входить до нашого життя, так, і можна сказати, що вона теж йде рівномірно з життям реальним і життя наше віртуальне. Так, технології, інтернет, віртуальна реальність, про яку ми теж говорили на попередніх заняттях, 3D, роботика, безпека, це все теж досить важливі елементи. Так, тому напишіть на чаті, що візьмете з собою після сьогоднішнього вебінару. Список платформ, так, це повністю вас підтримую. Так, даний список платформ буде досить цікавий. Ці платформи можна спокійно протестувати, принаймні більшість з них, так, версії безкоштовні під час занять своїми учнями. Я думаю, вони теж для себе знайдуть щось цікаве, так, і захопляться не тільки на заняттях, але теж після занять вдома будуть цікавитись даними платформами. Тому це буде для них додатковий великий плюс.
Мотивація для програмування, так. Звичайно, мотивація теж досить важлива, але пам'ятайте, що ніхто не змотивує дитину більше, ніж сама вона себе змотивує. Так? Якщо дитина ясно і чітко зрозуміє, так, що вона хоче вчитися, так, тому тоді теж проблем не повинно з'явитися, так? І в якому напрямку вона повинна вчитись, так? Але ви, як вчителі, як батьки, можете дитині допомогти в цьому, так? Направити її на певне русло, так? Чи дитина цікавиться створенням ігор, чи, наприклад, графіка, чи більш ще зв'язане з створенням веб-додатків, веб-сайтів. Тому теж можливості в IT є дуже-дуже багато, так? І не тільки писання коду, так? Створення теж, наприклад, якоїсь графіки, або безпека в інтернеті, або, наприклад, 3D-моделювання, так, про які ми теж говорили 30 листопада. Так? І теж дуже багато інших напрямків. Так? IT дуже-дуже велика сфера. Вона, задивіться, за останні 20 років як розвинулась, а наступні 20 років будуть, думаю, ще більше нових речей з'явиться, так? І частина речей буде теж створена нашими з вами дітьми. Тому пам'ятайте про це. На сьогодні в мене все. Дуже вам дякую за увагу, за присвячений час на наш вебінар. І запрошуємо теж на наступні вебінари, які будуть реалізовані цифровим діалогом і кіндлотекою STEM від Амазону. Дуже вам дякую за вашу участь і до побачення невдовзі.